Ось тут, у Біликах, що у Кобиляцькому районі, в рамках проєкту «Перша зелена школа» у Полтавському регіоні відкрили сонячну електростанцію на даху навчального закладу. Це ініціатива керівника школи Івана Данька. Було прораховано, що потрібно зробити по термомодернізації школи, як їй треба утеплити стіни, дах і всередині, і назовні. Зробили енергоаудит закладу, отримали енергетичний паспорт міжнародного зразка та подали документи на конкурс від німецького фонду «Урбіс», каже Іван Данько. Допомагала йому з цим Лідія Черниха. Проектна робота, подача заявки, паралельно підписання договору про співпрацю. Підписантами були ГУК «Полтава», Кобиляцька районна рада та відділ освіти на користь бенефіціара школи. Після розгляду вже у лютому 2018 року на сайті «Урбісу» з'явилася інформація, що «Полтава» взяла цей грант для школи номер 2. Встановила сонячну електростанцію на даху навчального закладу підрядна компанія New Line Energy, каже Іван Данько. На все витратили 139 тисяч гривень. 120 – це грантові гроші, 19 – пожертвували люди. Ми витрачаємо в рік на електропостачання 34 тисячі гривень. Ми плануємо, що ці 34 тисячі гривень ми зекономимо для відділу освіти на благо району і нашої школи. Сама ідея цієї електростанції – це показувати, що 100% відновлюваних джерел енергії – це можливо і для бюджетних закладів також. Не спричиняємо зміни клімату, це раз. По-друге, ми не забруднюємо повітря і також ми не добуваємо вугілля. Потужність сонячної електростанції, каже Максим Макуха, 5 кВт. Ось як вона працює. На сонячні панелі, які знаходяться назовні, потрапляє сонячне світло, яке під дією фотоефекту виробляє постійний електричний струм. Ця сіра коробка в мене за спиною називається інвертор, і він переробляє постійний струм в змінний. І ось тут є лічильник, який буде пізніше замінений там реверсним, який буде вже рахувати кількість виробленої енергії, кількість спожитої енергії. Лишилося тільки за допомогою нашого обленерго, їхніх спеціалістів, переключити на реверсний лічильник і все. І вже буде працювати. Договір підписаний. Лише вони повинні виставити рахунок і акт видати. Вести станцію в експлуатацію, каже Данько, планують з 1 вересня. Богдана Кужильна та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.